Зіграно перенесений матч п'ятого туру чемпіонату області з футболу. Сумський «Спартак» «Сумбут», упевнено обігравши студентів «Снау», 7-0 вийшов на третє місце. У нього, як і охтирського «Нафтовика-2», наразі по 19 очок. Але в охтирців матч у запасі. А лідирує у чемпіонаті кролевецький «Локомотив», який на один пункт випереджає суперників. У суботу, 6 вересня, відновлюється чемпіонат області. У 10-му турі зустрічаються «Снау» у Суми, «Нафтовик-2», «Охтирка», «Скіф» Суми, «Локомотив», «Кролевець», «Барса» Суми, «Спартак» Сумбут, «Спартак» Глухів, «Велетень» Глухів. У середу 10 вересня Сумський державний університет зіграє з роменським агробізнесом.